Мера Вишгорода Олексія Момота сьогодні випустили із Лук'янівського СІЗО. Він вийшов під заставу 5 мільйонів гривень. Гроші назбирали два народні депутати, вишгородські підприємці і трохи місцеві жителі. Міського голову під ізолятором зустрічали кілька десятків людей, зокрема його мати і дружина. Олексій Момот розповів, доки був під вартою, ні з ким не спілкувався і сподівається на об'єктивне слідство у його справі. Це абсолютно сфабрикована справа, я абсолютно не винен в цьому. Як будете доводити свою невинність? Ну, в ході слідства сподіваюся, що воно буде проводитися правильно і все ж таки буде передано до компетентного слідчого органу, саме до Національного агентства боротьби з корупцією України. І це буде об'єктивно розслідувано і ми дійдемо до істини. Буде апеляція на те рішення, яке було тримання під вартою, з нашої точки зору ганебне рішення. А потім ми будемо в процесуальний спосіб вирішувати питання, щоб воно було передана справа все ж таки до органу, який повноважений такі справи розслідувати, це антикорупційна прокуратура і НАБУ.